Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Про внесення грошей до резервного фонду міста говорили сьогодні під час 37-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Аби розпочати ремонтні роботи комунальному підприємству «Миколаївводоканал», необхідно виділити 9 мільйонів гривень. Нагадаю, що деякий час тому у нас сталася надзвичайна ситуація, саме провалився колектор каналізаційний на вулиці Ліскова. Було проведено два засідання штабу надзвичайних ситуацій, які виявили, що це дана ситуація є така, як така, що підлягає визначенню надзвичайний стан, і запропонували виділити кошти для термінового заключення тендерної процедури по переговорному процесу для заключення договору на ремонт цього колектора. За попередніми підрахунками, необхідна сума складає 9,1 мільйони гривень. Вчора кошторис був переданий на проведення державної експертизи. Державна експертиза пообіцяла вівторок, в першій половині дня, надати своє рішення по цьому кошторису. Тому після цього він буде опублікований на всіх ресурсах, які того потребують, в тому числі і на сайті Миколаївської міської ради. Кошторис складений у розмірі 9,1 мільйони гривень. Після проведення експертизи він може змінитися в загалом меншу сторону. Питання збільшення резервного фонду обговорили сьогодні на бюджетній комісії. Рішення виділити 11,1 мільйон. Це 9,1 мільйон, які потрібно, щоб закінчити роботи аварійні по Ліскова. Також 2 мільйони, щоб відновити суму резервного фонду, яка повинна забезпечити роботу міста Миколаїв, то щоб він не залишився, скажімо так, незахищеним. Тому резервний фонд повинен бути наповненим. Тому таке рішення. Проект рішення в сумі 11,1 мільйон пропонується сьогодні винести на розгляд. Владислав Єнтін зауважив, що відповідальність за аварію на колекторі лежить на працівниках комунального підприємства «Миколаївводоканал». Уважаемые коллеги, перед тем, как выделять средства, нужно разобраться, по чьей причине эта проблема сталась. У меня что? Все. Что вы предлагаете? Если перенести сессию для разбирательств или что? Я хочу, чтобы все знали, по чьей причине, по чьей вине произошла эта авария. Бетон, который имеет, скажем так, сотни лет гарантии прочности, не разрушился бы просто так. И все знают о том, что канализация, когда коллектор, скажем так... Дякую, Владислав Олегович. Подождите, Александр Федорович, не надо меня перебивать. Если бы здесь бы не прозвучало о том, что вся канализация пошла в частный сектор, во двор, через люки, через... унитазы, то это бы, ну, скажем так, не было бы подтверждением тому, что это были самовольные врезки. Депутаты прошу не підтримали Владислава Єнтіна. За 39, проти 1, утрималось 0, не голосував 1, всього 41, рішення прийнято. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває ремонт дороги Н-11 Дніпро-Миколаїв. Зараз працюють на аварійній ділянці від Миколаєва до Нового Бугу. За якою технологією відновлюють дорожнє полотно та коли планують закінчити роботи, дізнавалась наша знімальна група. Траса Н-11 – це дорога національного значення. Бере початок в місті Дніпро, проходить крізь населені пункти Софіївка, Кривий Ріг, Казанка, Новий Буг тощо. І закінчується в Миколаєві. Ось вбита, що нам не видно. Її там немає. Вона тільки присутствує, але її немає. Що там далі можна казати? Ужасне состояння дороги. Жахливий стан дороги. І я не знаю, коли це закінчиться. Їздити тут просто неможливо. Це не їзда, а повзання зветься по нашим дорогам. На ділянці між Казанкою та Новим Бугом служба автомобільних доріг Миколаївської області вже закінчила ремонтні роботи. Залишилося нанести розмітку та встановити знаки. Старе покриття, яке в нас
існувало, до нього додається зверху піщано-щебенева суміш, укатується. Потім йде загальний комплекс робіт по регенерації. Розподільник розподілює шар цементу. Відповідно, слідом йдемо ми вже з ось цим пристроєм. І відповідно, в кінцевому результаті у нас виходить шар бетону. Це нижня подушка для асфальту. Від Нового Бугу до Миколаєва близько 90 кілометрів. За цією технологією дорожники за одну зміну підготовлюють 1000 метрів дорожнього покриття, на яке згодом укладатимуть асфальт. Якщо фінансування буде стабільним, до кінця року ремонт завершать, говорить виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг Андрій Максименко. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова відбувся чемпіонат України судномодельного спорту. Учасники зі всієї країни демонстрували кораблі різних видів, масштабів та часів, а це понад 75 експонатів. Зараз я роблю іграшки для чоловіків, які знайшли себе у житті. Ігор Буланов – один з учасників. Приїхав зі столиці. Розповідає, займається судномодельним спортом з дитинства. До сьогоднішнього чемпіонату довго готувався. Якщо корабль будується, то має бути будівельний мужик. Моє завдання, щоб коли людина зайшла, перше враження було «ах». А потім вже починають дивитися, а ось це. Розумієте, але ось перше враження має бути найкращим. Корабель можна робити і рік, і два, і три. А якщо його так добре робити, то десь місяців 4-5, краще півроку. І ось за цей час, якщо зранку до вечора цим займатися більше нічим, то можна зробити дуже класну річ. На чемпіонаті учасники представили найрізноманітніші кораблі. Відвідувачі роздивлялися експонати та фотографувалися на їх фоні. Сьогодні відкриття чемпіонату України з судномодельного спорту в класі моделей С. Їх 8 класів. Дріб та кайде – С1, С2, С8. Різні моделі. Тема у нас Південний флот Миколаєва, Херсона. Скажімо, основна модель «Слава Катерини» була побудована в Херсоні на рік раніше, ніж утворилося місто Миколаїв. Потім «Святий Павло» – це другий корабель міста Миколаєва. Першим був «Святий Миколай». Ілля Іордатій приїхав з міста Бердянськ. Це його перший чемпіонат. Сьогодні демонструє 3 кораблі, зроблених з паперу. Це один з найбільш перспективних видів моделювання. Рівень паперового моделювання досяг таких висот, що якщо ти знаходишся, наприклад, не знаєш, що це з паперу, то з перших вражень можна навіть і не визначити. Результати чемпіонату оголосять в університеті імені адмірала Макарова 20 травня у неділю о 14:00. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки це все. Зустрінемось о 19:00. Я прощаюся з вами. На все добре.